До речі, завтра буде зустріч, знову ж таки, тристоронньої контактної групи. Як ви бачите це вирішення воєнного конфлікту на Донбасі і чому саме мінські домовленості, які, як ми бачимо, ну, на мій погляд, вони неефективні. У мене таке враження, що у нас вже день бабака. Ми постійно про це говоримо, а на сході України постійно гинуть люди, стріляють і нічого не закінчується. А то у нас триває вже 3 роки. Теперішня постмайданна влада нам нав'язує таку картинку ілюзії, що все чудово, ми рухаємося вперед, у нас мир, хоча він і гібридний мир, але все рівно мир, війни немає, ми війни не визнаємо. І це ілюзії, я би назвав стратегію страуса. Коли чинна влада засунула голову в пісок і думає, нехай там міжнародний співробітник вирішить за нас проблеми, повернуть Донбас, повернуть Крим і так далі. Але цим самим ми вводимо все міжнародне співтовариство в оману, по-перше. По-друге, ми не можемо спертися на міжнародне право, яке захищає країну як жертву агресії. Ми сьогодні не визнаємо, що ми знаходимося в стані війни. Ми цього не визнаємо. Ми юридично не зафіксували, що Росія є агресором. Так? Ми до цього часу розвиваємо стратегічне партнерство з Росією з приводу всіх стратегічних документів, хоча в реальності вона є ворогом. Таким чином, міжнародне співтовариство, всі санкції, всі дії щодо Росії не спрямовані проти неї, як проти агресора. Росія в цій ситуації виступає посередником внутрішнього українського конфлікту, тому що на всіх рівнях ми його зафіксували як внутрішній конфлікт. А не як міждержавний конфлікт в формі війни між Україною і Росією. І тому Мінські угоди, ця модель взята з формули врегулювання внутрішнього конфлікту. Як ви можете вирішити будь-яку проблему, коли ви не визнаєте іншу сторону воюючою, яка воює проти вас? А ви працюєте з фейками ДНР і ЛНР. Може дати в такій ситуації це продуктивний результат чи ні? Ні. Я вам скажу, що, звісно, Мінські угоди були потрібні для того, щоб уникнути воєнної поразки, Мінськ-1, нашої воєнної поразки під Іловайськом, і Мінськ-2 – це наша друга поразка на Дебальцевському плацдармі, щоб якимось чином зупинити російські війська, щоб вони не просувались далі. Але ми тим самим накинули на себе такі, знаєте, такі шати, з яких нема виходу. А все ж таки, чому наша українська влада не визнає офіційно і не називає речі своїми іменами, там, російська агресія, наприклад, на міжнародному рівні? Яка логіка? Логіки тут дуже багато. Офіційно я маю на увазі. У нас офіційно немає ніяких появ. Офіційно у нас антитерористична операція. Так от чому? Яка ми логіка в нашій владі? Чому ми не визнаємо? А розумієте, для цього потрібна ще одна передача. Одна із причин – це зрощення бізнесу російського, українського. Зрощення еліт політичних, українських і російських еліт. Це наявність клептократичного режиму в Україні, коли олігархічний режим перетворився в часи Януковича в клептократичний режим в країні, і зараз він зміцнюється. Такий режим не може визнати війну війною, тому що в противному разі ви маєте вводити воєнний стан, а воєнний стан вас зобов'язує мобілізувати не тільки Збройні Сили, не тільки давати їм інтелігенцію на застосування бойових дій, ви маєте мобілізувати економіку, яка на 80% в руках олігархів. Ви маєте проводити мобілізацію, ви маєте тратити леву частину на оборону, і ви маєте запускати систему обороноздатності країни. І саме основне, ви маєте діяти за законами воєнного часу. А за законами воєнного часу парламентарі наші, народні депутати, не повинні відпочивати на Мальдівах чи на Гоа і так далі.
24 години парламент має працювати в пленарному режимі. Вводиться зовсім інше законодавство і кримінальна відповідальність під час воєнного часу зовсім інша. І судова система зовсім інша. Цього ніхто не хоче. Хоче такого концерту, як ми бачимо, з судовими справами, депутатами, хочу одягну браслет, хочу не одягну і так далі. А ви все ж таки бачите, в якому форматі вирішення конфлікту на Донбасі? В форматі це має бути комплексний формат, включно з активною обороною. Тому що в війні ключову роль відіграє співвідношення сил на фронті. Дипломатія може тільки фіксувати це співвідношення. Розумієте, коли ми програємо, коли ми віддали ініціативу ворогу на фронті, і Лисенко нам постійно об'являє, скільки у нас вбито солдат, скільки у нас поранено солдат, розумієте? Це значить, що нас психологічно готують до капітуляції. А має бути навпаки, щоб ворог готувався до капітуляції, а не постійно атакував нас і мріяв про те, що він захопить Київ і Львів. Розумієте? Поки він мріє. У нього є такі мрії, тому що ми для нього даємо цю підставу. От тільки тоді складеться передумови для успіхів дипломатії. А поки ініціатива в руках Путіна, ніяка дипломатія ніякого продуктивного результату нам не дасть. І повертаючись до Курта Волкера, я вбачаю позитив його призначення і діяльності в тому, що він перше сказав – відкрийте очі, не ховайте голову в пісок. Ви знаходитесь в стані війни з Росією, тому що Росія розв'язала проти вас воєнну агресію. І відповідно до цього треба діяти. І якщо ці слова будуть реалізовані, то це є вихід з того глухого кута, куди нас загнали Мінські угоди з на чолі нашої влади. Дякую вам, Григорію Миколаївичу, що завітали до нас, знайшли час. Всім вам дякую, шановні глядачі, що були з нами. Хочу вам нагадати, що сьогодні у нас в гостях був Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, доктор політичних наук. Будьте з нами, всього вам найкращого, до зустрічі.